$33,3 мільйони виділив уряд Японії на подолання поліо у Нігерії та басейні озера Чад. Допомога є дуже своєчасною, адже у серпні 2016-го у північно-східній частині Нігерії був зафіксований спалах хвороби. Це далеко не перша пожертва країни на подолання поліо, адже Японія ще з 2002 року є одним з найактивніших учасників боротьби з небезпечним вірусом. Японський уряд грантував у подолання поліо вже майже $333 мільйони. Завдяки діяльності глобальної ініціативи з викорінення поліоміеліту, партнером якої є і Rotary International, досягнуто величезних результатів у подоланні хвороби. Але боротьба триває. Адже поки є хоч одна інфікована дитина, ризик спалаху поліоміеліту існує. Спонсор показу – Валерій Павловський, генеральний директор виробничо-комерційної фірми «Електропромремонт». Ремонт електродвигунів будь-якої складності до 10 МВт. Добрі справи примножуються. Долучайся!